На брифінгу комунальники відзвітували про готовність Чернівщини до опалювального сезону. За словами директора департаменту ЖКГ та паливно-енергетичного комплексу ОДА Лідії Барсук, всі об'єкти тепловодопостачання та водовідведення, житлового фонду, а також соціальної сфери 100% підготовлено до осінньо-зимового періоду. Станом на 13 годину 23 жовтня подачу теплової енергії було забезпечено до 802 об'єктів соціальної сфери, а це становить понад 80%, а саме до 340 дошкільних навчальних закладів, до 410 загальноосвітніх навчальних закладів і 52 заклади охорони здоров'я підключено 100%. Однак з минулого опалювального сезону Чернівщина має мільйонні борги за спожитий природний газ та електричну енергію. На сьогодні загальний борг за спожитий природний газ підприємств теплоенергетики становить 304 мільйони гривень. Заборгованість теплопостачальних підприємств за спожиту електричну енергію перед ПАТ «Чернігобленерго» становить 5 мільйонів гривень, за послуги з розподілу природного газу перед ПАТ «Чернігівгаз» – 0,3 мільйона гривень. Зазначимо, комунальники Чернівщини вже активно готуються до зимового періоду. Підготовлено майже 43 тисячі тонн посипкового матеріалу і реагентів та 251 одиницю прибиральної техніки.